Я пам'ятаю батьковицю, та я пам'ятаю, то тут так фірами їхали. Фірами туди втікали, ті поляки їх туди. А казали, а то вов село, знаєте, є село. Дубліне дарок, де то зараз село? Оземіна. То казали, їхали поляки, то вже війна була. Кіньме, такі кінота їхали, діди Самбра їхали, то дала. І потім на Дорогович. А не їхав трактом, таким трактом, а тоді на Гординю, на Дубліне і на Озимину. Вони там стали, там одному подавали коні, де коні, тому коні, а ті поскакали з коні і хати палили. А ви знаєте, уїдете село Озимину, від початку, від Дубліне, ці хати, то ще нова мода така. Не така, да, світ, да, у нас була, чи польська, чи австрійська, а то вже після воєнна. Тобто палили хати, туйте, а там якийсь чоловік каже, по-польськи буде, пан по-польськи, що ви робите, що ви паньове, що ви робите, що ви робите, зачем ви паліте, зачем ви паліте, халупи наші, а вони охопили ще й вогень тянули. Ми говорили, то були не добрі, не вселяк трапи надо, то поляки були.